Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Кардинал розпочав сезон з нічиєї з чемпіоном. Ви своє очко зізяли. Я вас з цим поздравляю. Рівненські бейсболісти – чемпіони України серед юніорів. Ми отримали цей рахунок переможний завдяки добрій грі в захисті, ловлі м'яча. Останні приготування Рівне приймає фінал чемпіонату Європи зі спідвею. Гонка буде дуже цікавою. І передбачити на 100% хто буде переможцем, я би на сьогоднішній день не взявся. Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Мініфутбольний клуб «Кардинал» Рівне з нічиєї розпочав новий чемпіонат в екстралізі. На гру проти чемпіона країни львівської енергії рівняни вийшли у новій формі. Хоча проблеми залишились старі через травми, на уколах довелося грати Віталію Танському та Олександру Басічу. Незважаючи на статус суперника, зі старту пішов вперед «Кардинал». Вже у дебюті гри його граючий тренер Сергій Піддубний влучив у штангу. Ще хвилина друга і гостро пробиває Олександр Бондар. На небезпечній атаки господарів енергія відповідає кращим володінням м'яча. Втім, до перерви глядачі голів так і не побачили. Перша половина другого тайму проходила у подібному ключі, аж поки на 12-й хвилині Мар'ян Маринюк у куту майданчика фінтом не прибрав суперника і пробив у напрямку воріт. М'яч відскочив до Піддубного і той потужним ударом влучив у дев'ятку. Майже одразу наставник енергії знімає воротаря і випускає п'ятого польового. На те, щоб зрівняти рахунок, львів'янам знадобилося 1,5 хвилини. Свій 37-й день народження влучним ударом у притул відзначив капітан енергетиків Максим Павленко. За рахунку 1-1 тренер гостей повертає на майданчик воротаря. Пізніше він назве це своєю помилкою. Моя ошибка, що заключається в тому, що при счеті 1-1, 1-1 при счеті, я не залишився грати далі на п'ятого. Хотел продержать 2 минуты, достичь, возможно, пятого фола со стороны вашей команды, своей агрессивности. Но в этот момент я не угадал сам градус и сам сценарий происходящего на площадке. Признаю это, что это моя ключевая ошибка. Як би воно було, можна лише гадати, але нічийний рахунок на табло протримався трішки більше хвилини. На 36-й хвилині зустрічі пронісся флангом Сергій Піддубний, прострілив, м'яч відскочив до Маринюка і той забив другий гол. Коли чоловік 76-го року, ваш граючий тренер, з вісячого м'яча, да, який був нейтральний, прокидує себе одним касанням на дистанцію, вторим касанням він тільки м'яч настигає в пределах штрафного. А все наши на это игроки смотрят, в составе которых находятся, наверное, на площадке находилось три сборника страны. За рахунку 2-1 ситуація знову повторюється. Гості випускають п'ятого польового. Спочатку Павленко з метра не влучає по м'ячу, але проходить ще кілька секунд, і Валерій Лихчанов у падінні головою зрівнює результат. На п'ятого вони, все-таки сказався в них їхній досвід. Все-таки вони, навіть ще коли вони грали, ці самі гравці грали за тайм, у них було наіграно п'ятий дуже добре. У заключні 2,5 хвилини енергія була ближчою до перемоги, ніж кардинал. Але голів глядачі більше не побачили. Отож, 2-2. Настраювали всі як на звичну гру. Завдання було там здобути максимум 3 очка. Грою задоволений. Да, звісно, там трошки не пощастило. Завдання було перемогти. Жаль, що так вийшло. Набрали очко. Одне очко – це теж мені йде плюс. Стартануло, я рахую, набрали очки, це вже хорошо для команди. Якби програли, було б гірше. Ясно, що коли команда виграє, по ходу і десь втрачає перевагу, це неприємно, але скажу, що, в принципі, закономірний результат. Хоча, як я пам'ятаю, по самій грі, то можу сказати, що по гострих моментах, мені здається, нас було більше. Тобто там 4 штанги, штанга другого вратаря десь була на боці енергії. За словами тренера гостей, для енергії нічия рівна поразці, адже за нічиї їм грошей не платять. Головними чинниками вдалого результату для кардинала львівський фахівець називає вдалу гру воротаря рівнян, помилки своїх підлеглих, а також погані умови у залі. Ви своє очко зізяли, я вас з цим поздравляю. В условиях, в яких ви существуєте, це все, здесь мелочей не буває. Это поданные вами мячи нам вчера, на которых смотреть страшно. Это ваша площадка, на которой невозможно играть. Это те, кто мне всегда говорит, что я ищу причины. Я говорю тем, кто всегда говорит. Это те ауты, которые отбирают у вас и у нас из-за того, что у вас бортики. И только ради революции, чтобы ровно существовала команда,
ми будемо закривати очі на правила і на умови гри. Що би я не говорив проти естественних умов, проти естественних умов, є ще сама гра і її номінант. От тут я смію сказати, що я вас з цією грою поздравляю. У складі «Кардиналу» у звітній грі дебютувало одразу два новачки. І якщо 19-річний Артем Фаренюк діяв дещо невпевнено, то 25-річний Андрій Чернієнко виглядав так, ніби вже не один рік грає у першій четвірці нашої команди. Чернієнко можу ще раз похвалити, що все-таки він нас приємно, мені скажу, що такий гравець про команду, який, як кажуть, зірок з неба не хватає, робить свою роботу. Такий трудоголік, ще отличний парень, молодець. Якби бажаємо, щоб він ще забував голи, щоб в нього не було травм, то це, кажу, находка для нашої команди. А Фаренюк молодий, теж старався, десь він ще фізичні кондиції в нього не дозволяють бути на ще на пік форми вийти. Тобто в нього ще є прогрес, в нього є куди рости і теж, я скажу, непевно відіграв. Наступний поєдинок «Кардинал» проведе у суботу, 22 вересня. Початок зустрічі о 14:00. Цього дня він прийматиме дебютанта екстраліги «Хмельницький спортлідер». До речі, у стартовій грі хмельничани програли у себе на майданчику «Єнакіївцю» 0-2. Ще в одній грі цього туру луганський ЛТК розгромив івано-франківську «Ураган» 6-2. Рівненські бейсболісти дещо сенсаційно виграли чемпіонат України серед юніорів. Сталося це у Сімферополі. За усі роки незалежності у цьому турнірі перемагала лише одна команда – збірна Кіровоградщини. І от підопічним Володимира Судимака вдалося перервати цю гегемонію. У поєдинках з другою командою Криму та Донецької області рівняни виграли без проблем. А от першу кримську команду вдалося здолати з різницею лише в одне очко. Не менш запеклим вийшло протистояння з кіровоградцями. Дуже цікава та дуже важка. Ми з першого інгу програвали в рахунку до 7-го інгу 3-0. Потім за допомогою всієї команди ми занесли 3 очка до 9-го інгу. Там потім були доповнительні інінги, в яких ми здобули перемогу. Гра була дуже тяжка. Вдалося переграти на морально-вольових якостях. Команди рівні були. І в нас є гравці, які входять в збірну України, в них. І ми отримали цей рахунок переможний. Завдяки добрій грі в захисті, ловлю м'яча. Дуже складні м'ячі були, і два гравці наші зловили м'ячі, які не ловляться. Рівненські юніори сподіваються, що перемога у Сімферополі відкриє їм двері не лише до юніорської, але й до молодіжної та національної збірних. Це для мене визнання, скільки я вже займаюся бейсболом. Ну і це, думаю, що візьмуть мене в збірну, так як я вже хочу. Заради цього і хожу, ще попасти в збірну. Святкування для юних бейсболістів було недовгим, адже вже найближчих вихідних на них очікують ігри заключного туру дорослого чемпіонату України в дивізіоні Б у складі Західного вогню. Щоб стати чемпіонами цієї ліги і посісти загальне 5-те місце в державі, їм потрібно у Кіровограді у 3 іграх хоча б раз перемогти. У чемпіонаті області з футболу відбулися матчі 15-го туру. Претенденти на медалі зміцнили свої позиції. Рівненська «Славія» перемогла у Здолбунові «Волинцемент» 5-1, а гощанське «Амако» виявилося сильнішим за «Сокіл Садового» 3-1. Оржівський «ОДЕК» гру цього туру проти «Роко» проведе пізніше у зв'язку з участю у фіналі аматорської першості України. Тим часом у середу він зіграв відкладений матч проти рівненського «Авангарду». Відкрили рахунок оржівці лише на 71-й хвилині, відзначився Віктор Газицький. Крапку у зустрічі вже у доданий арбітром час поставив Віталій Тивонюк. Отож, «ОДЕК Авангард» 2-0. Нині оржівці другі, вони відстають від «Славії» на 4 очка, але мають гру у запасі. На третьому місці – «Амако». Регбійний клуб «Рівне» не зміг у себе на полі взяти реванш у столичного «Антареса». Якщо у Києві рівняни програли 0-64, то вдома 5-24. Черговий поєдинок фінальної частини чемпіонату України з регбі-15 підопічні Ігоря Родзяка проведуть найближчої неділі 23 вересня о 13:00. Вони прийматимуть «Море» з «Феодосії». А напередодні, у суботу о 16-й годині, Рівне прийматиме великий спідвей. На місцевому мототреці відбудеться фінал чемпіонату Європи серед пар. Минулорічні чемпіони – це команда Польщі. Я думаю, що бачимо чітко по складу, що це Томаш Гапінський та Маріуш Пушаковський. І третій спортсмен – Шимон Кілбаса. Вони будуть, очевидно, боротися за те, щоб відстояти. Маємо надію, що для наших спортсменів українських Карпова, Лактаєва та Мельничука наш стадіон буде, як
рідний стадіон, і це дасть їм також можливість поборотися за вищі нагороди. Суперниками українців Олександра Лактаєва, Андрія Карпова та Станіслава Мельничука, крім поляків, будуть команди Латвії, Чехії, Німеччини, Данії та Угорщини. Сім команд проведуть 20 заїздів, після чого і визначиться чемпіон, володарі срібних та бронзових медалей. Мінімум 5 команд зі списку є такими претендентами на те, щоб вибороти золоті медалі. Тобто гонка буде дуже цікавою і передбачити на 100% хто буде переможцем, я би на сьогоднішній день не взявся. Фінал чемпіонату Європи зі спідвею Рівне приймає другий рік поспіль. Нагадаємо, торік у нас розігрували медалі особистої першості. Ціна квитка в порівнянні з минулим роком не змінилася, тобто 60 гривень дорослий квиток і 20 гривень дитячий. Зробили, тобто не міняли вартість, вона залишається такою самою. У разі, якщо у суботу у Рівному буде негода, регламентом передбачено 2 запасні дні. Маємо стандартно 2 резервні дні – це неділя і понеділок. На той самий час це, відповідно, задокументовано регламентом проведення. Тобто 2 резервні дні, коли у випадку переносу за погодних умов гонки є дати для проведення. Сергій Дем'янков вірить, що цей фінал, як і минулорічний, вдасться провести на високому рівні. І вже в наступному році наше місто отримає гонку ще вищого статусу. На наступний рік зараз ще воно не затверджено, але маємо надію, що буде затверджено. Іде боротьба за надання права місту проведення фіналу одного з етапів особистого чемпіонату світу серед юніорів. Це дуже високого рівня змагання. 14 вересня стоїть дата, але ще якби не затверджено ФІМом ці змагання. Підкреслю ще раз, що на наше задоволення відмічають іноземні гості, які приїжджають, що рівень організації змагань носить дуже високий. Маємо дуже високий рівень проведення, всі задоволені, відповідно, місто отримує такі змагання. І якщо з підвиїздом погода може стати на заваді, то їх двоколісним колегам, які люблять поскакати на велосипеді, дощ не перешкода. Хоча учасники чемпіонату України з велотріалу, які зібралися у Рівному, визнають, опади завдають їм певних незручностей. Дуже тяжко, дуже слизько, там практично всі падають. Позмагатися у Рівному на недобудованих спорудах колишнього Палацу піонерів зібралося півсотні учасників з різних куточків держави. Підтримують зв'язок один з одним вітчизняні велотріалісти через інтернет. Це фінал чемпіонату України з велосипедного спорту «Тріалу». Проходив до цього в місті Южноукраїнськ, Миколаївська область, село Новий Мізунь, Івано-Франківська область, місто Славута, Хмельницька область і місто Феодосія. У нас останній 5-й етап, тобто вже підбиваються підсумки і визначиться чемпіон України в категорії еліта та чемпіон в категорії чоловіки. Наймолодшому учаснику чемпіонату 15 років, він приїхав зі Славути. Займаю вже рік, не побоявся поводи, то це буває тільки пару раз в рік. Якщо бути обережним, то можна серйозних травм уникнути. Правила змагань доволі прості для розуміння. Не торкнутися землі ногами, але не прості для виконання. Велотріал – це подолання перешкод. Тобто є такий велосипед специфічний, він без сідла, з широким рулем, низькою рамою, з широкими колесами. На ньому стрибають з перешкоди на перешкоду, щоб пройти якби, ці перешкоди. Учасники повинні подолати перешкоди, тобто пройти трасу з різних перешкод, щоб не торкатися ногами землі. Вона відповідно розмічена стрічками і напрямки показані стрілками. Виграє той, хто отримує найменших штрафних очок. Штрафні очка начисляються за дотики ногами до землі. Саме рівнянин Олександр Стражинський за підсумками усіх етапів став чемпіоном України з велотріалу серед чоловіків. У класі еліта переміг харків'янин Владислав Черниш.
Всеукраїнський турнір з легкої атлетики відбувся у Рівному. На стадіоні «Авангард» в естафетах змагалися спортсмени зі Львова, Луцька, Тернополя, а також місцевих вузів. Додав турніру ваги і виступ на ньому учасниць Лондонської олімпіади Ольги Земляк та Анни Ярощук, які виступали відповідно за НУВГП та МИГУ. Я вважаю, якщо люди більше будуть займатися спортом, то вони стануть більш здоровішими, тому треба відводити своїх дітей на різні секції спортивні, щоб хоч трохи вони займалися, тому що зараз такий світ комп'ютерів і дуже багато діточки втрачають здоров'я за комп'ютерами. Цей турнір відбувся у Рівному вже вдев'яте, присвячений він пам'яті Віктора Завадського, який був засновником факультету здоров'я МИГУ. Приємно, що це стало традицією в нашому міжнародному економіко-гуманітарному університеті, що до нас приїжджають представники вузів західного регіону, які готують фахівців фізичного виховання і спорту. Ну і приємно те, що ідеї Віктора Івановича живуть, тому що він, і всі це знають, таку концепцію проводив, що фахівці фізичного виховання і спорту – це фахівці здоров'я, що лікарі – це люди, які займаються професійно хворобами, а здоров'ям в нашій країні не займається ніхто. І такими саме повинні бути фахівці фізичного виховання і спорту, які повинні вміти підтримувати здоров'я, зміцнювати здоров'я і відновлювати здоров'я, якщо є така потреба. У підсумку на 3 з 5 дистанцій перемогли представники МИГУ по одному першому місці у команд університету водного господарства та Львівського спортуніверситету. Наступний 10-й турнір місцеві спортивні функціонери планують зробити більш представницьким. Вперше в цьому році ці змагання проводяться під патронатом Національного олімпійського комітету. В нас в історії нашого краю лише троє таких змагань. Це досить вагоме таке рішення щодо статусу цих змагань. І я сподіваюся, ми от тільки що обговорювали з ректором, із міським управлінням спорту відносно того, щоб юбілейні 10-ті змагання зробити ще більш представницькими. І в нас до цього є ще час, практично рік. Ми обов'язково включимо ці змагання в всеукраїнський календар, щоб мали можливість брати команди не лише цих 8 навчальних закладів. Баскетболісти рівненського «Пульсара» у рамках підготовки до нового сезону у Вищій лізі провели у себе на майданчику дві товариські гри проти віце-чемпіона Білорусі клуба «Гродно-93». У першій зустрічі рівняни перемогли 79-73, а в повторній білоруси взяли реванш 94-55. У звітних поєдинках «Пульсар» грав у помітно омолодженому складі. З досвідчених гравців були лише Ілля Шимасюк та Юрій Кузьмінець. Коли стартує чемпіонат, поки що невідомо. Найімовірніше, офіційні поєдинки наша команда розпочне наприкінці вересня, початку жовтня. І ще про баскетбол. Протягом 3 днів з п'ятниці по неділю у спортзалах 28-ї школи та 4-ї спортивної школи Рівного проходитиме традиційний міжнародний турнір «Дружба-2012». Паралельно гратимуть 14-річні хлопці та на рік молодші дівчата. Склад учасників – доволі представницький: польське Забже, білоруський Брест, Мінськ та Могильов, а також господарі. Урочисте закриття турніру відбудеться у неділю о 13-й годині у спорткомплексі ДЮСШ номер 4. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення. До нових зустрічей.